Водонапірна башта у селі Солониця була для місцевих чи не єдиним джерелом чистої води. Селяни кажуть, що неможливо навіть нормально приготувати їсти або попрати одяг. Воду доводиться купляти бутлями в магазині або вивозити із центра Засулья, де є справна водонапірна башта. Водички немає. Водимо бутилками. Водимо бутилками. Син возить бутилками туди. Хоч на чай та їсти зварити. У криницях води майже немає, а та, що є, брудна і має неприємний запах, кажуть селяни. Ну, три відра з колодязя береш і все. А далі як із болота. Як із болота, темна. Та яке постирати, ото ж так стираємо. Набираємо, застоюється. Ото ж стоїться, а тоді зливаєш отаку. Коричневе, як із річки набираєш, та якої з річки, із калюжі, ото таке саме. Проблеми з відсутністю чистої води прокоментував нещодавно призначений староста села Сергій Бойко. Дане питання і сільською радою, і міською радою тримається на контролі. Фактично, я не бачу причини збору людей і говорити за чиїсь перемоги чи чиїсь поразки. Міський голова з перших днів знав цю проблему, з перших днів він опікувався цією проблемою. Сергій Бойко також говорить, що на вирішення проблеми з водою вже виділили кошти з місцевого бюджету. Додає, що за сприятливих умов у березні наступного року всі роботи будуть закінчені і жителям відновлять водопостачання. Анатолій Васевич, Олександр Назарець, телеканал «Центральний».